По Росії завдали потужних ударів. Вибухають військові бази, горять міста, зносять цілі військові полігони. Масована атака у всій красі. Корейські солдати обрали гарний час, аби завітати до графі. І краще потрапити під роздачу, адже наші ракети і дрони надають перевагу військовим казармам та полігонам, де тренують неманців. Кадри, куди влучили та як вибухає, побачите далі. Усім вітання. Дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми. Будемо розпочинати. Росія під масованою атакою, і там вибухають військові заводи, полігони та військові бази. А саме зараз КНДР перекидає додаткові війська на допомогу Орефії. вдала мить, аби солдати потрапили під удар. Тож питання навіщо заходити на військові бази, які постійно під ударом збройних сил України, але про все. По порядку, перш за все нові деталі по атаці заводу імені Свердлова в місті Дзержинськ Нижньогородської області Арафі на цьому оборонному підприємстві окупанти виготовляють артилерійські снаряди, авіаційні бомби і багато всього іншого. Місцеві жителі повідомляють про мінімум 10 потужних влучань. Сам момент вибуху на заводі імені Свердлова потрапив на відео. На оприлюднених кадрах видно приліт і гігантську пожежу. А після вибухів в автомобілях рашистів спрацювала сигналіз. Зація також можна помітити і заграву у небі, зауважимо, що цей завод імені Свердлова це місто утворювальне підприємство, а яке входить до військово-промислового комплексу РФ. Більше того, цей завод відіграє важливу роль в укомплектуванні корейських солдатів, яких відправляють на військові бази РФІ та полігони. А вже потім поїдуть і на найгарячіші ділянки фронту, де вони ризикують потрапити під ракети. Так як раніше, внаслідок ракетного удару по окупованій території Донеччини, Ліквідовано було 20 військових. Серед них, зокрема, були шестеро військових офіцерів із КНДР, які проводили консультації із армією Рафії. Північна Корея перекинула на територію Рафії півтори тисячі спецпризначенців. Про це за телеграф пише з посиланням на інформацію від розвідки південної Кореї за прогнозами. Сотні елітних північнокорейських військ вийдуть на полобою протягом декількох днів у підтримку Рафії, Ідеться у повідомленні, можливо, навіть уже зараз вони на передовій. Тоді певно, що що потрапили під ракети та бомби у національній розвідувальній службі південної Кореї заявили, що виявили перевезення північно-корейського спецназу на російську територію за допомогою російських військово-морських транспортних кораблів. Це підтверджує початок північно-корейської військової участі за даними розвитки південної Кореї. Північно-корейські військовослужбовці вже перевезені до Владивостока із районів навколо Чхонджина, Хамхуна, Мусудана за допомогою чотирьох десантних кораблів і трьох кораблів супроводу ЕРФІ. Очікується, що друга транспортна операція відбудеться найближчим часом. Очікується, що Північна Корея відправить на війну в Україну близько 12 тисяч військовослужбовців, включаючи чотири бригади своїх елітних сил спеціальних операцій, 11-ту армійську групу і так званий штурмовий корпус. Повідомили джерело у розвідці Південної Кореї. Водночас, як пише за телеграф, сили спеціальних операцій Північної Кореї є одним із найсекретніших підрозділів такого роду у світі. Вони є загадкою для західних держав, виглядають лояльними та добре але не мають передового військового обладнання. Тож війська КНДР у РФІ наразі дислокуються на російських військових базах у Владивостоці, Усурійську, Хабаровську та Благовіщенську. Очікується, що вони будуть відправлені на фронт, як тільки завершать акліматизаційну підготовку. Там зазначається, що їм видали вже російську форму, військову форму і зброю російського виробництва, а також фальшиві посвідчення жителів Якутії Бурятії в Сибіру, які зовні нагадують північнокорейців. Ну а тим часом Ція висловила стурбовані зростанням військового співробітництва між північною Кореєю і Рефією після того, як південно корейська розвідка заявила, що північна Корея розгортає багато військ для підтримки війни Москви в Україні. Зростання північно-корейського перехресного співробітництва і військової підтримки російських військових зусиль в Україні викликає велике занепокоєння, заявив про міністерства закордонних справ Крістов Лемуан. Глава НАТО Марк Рюте заявив, що альянс поки що не може підтвердити дані південно-корейської Розвідки, якщо ця інформація підтвердиться, це буде надзвичайно тривожним і серйозним розвитком подій, сказав Лемуан. У розвідцентрі сил оборони Естонії в той час же вважають, що участь північно-корейських солдатів у війні за Рафію проти України не змінить ситуацію на фронті. А от що змінить перебіг війни в Україні, так це удари по військових об'єктах на території расистів. Тож повертаємось з вами до наслідків обстрілів російських регіонів, які знову піддалися нальоту. Бупола воров повідомив про атаку більш як сотні дронів, найбільшу кількість зафіксували у небі над Курською областю. Проте дрони пролітали також території, що не менше ще шести регіонів. Що відомо про атаку на міста Арафії, поговоримо далі. Адже стало відомо, що мер Москви Сергій Собянін заявив про атаку дронів навіть на столицю. За словами Собяніна, цей безпілотник атаку, якого начебто вдалося відбити, летів саме на Москву. Він додає, що на місці їх падіння, нібито руйнувань немає. Щоправда, фахівці екстрених служб усе ж працюють на місці. Більше подробиць мар Москви не Дав, а російські змі поспішили повідомити, що в Жуковському аеропорту та в Домодєдово затримують деякі рейси, а в Шеремітіво їх переносять у Казані. Аеропорт навіть призупинив роботу через загрозу атаки ЗСУ. Через введені обмеження на виліт і проліт затримано близько 20 рейсів. Аеропорт не працює до того моменту, поки не зникне повітряна небезпека. Наразі повітряна гавань перебуває під загрозою атаки українських дронів. Раніше кремлівські моніторингові ресурси зазначили, що в Московську область дрони залітають. Із Орловської області. Окрім цього, губернатор Липецької області Сергій Артамонов заявив, що уламка БПЛА, начебто, впали на проїжджу частину у Липецьку. І за його словами, на місці події уламків за попередніми даними є незначні руйнування та загоряння. Але при цьому Артамонов попросив жителів не опублікувати фото та відео про наслідки атак безпілотників або їхніх прольотів. За його словами, це допомагає противнику коригувати напрямок і точність. Також з'явилися відео атаки БПЛА на Орловську область область. нагадаємо, що цієї ночі безпілотники були помічені у Липецькій, Тульській, Рязанській, Орловській, Іванівській, Курській і Калузькій областях. А минулої ночі у Брянській області Рафідрона атакували завод Кремній л Це вже четверта атака БПЛА на підприємство. Кремній – це підприємство одне з найбільших виробників мікроелектроніки рашистів. Ну а в свою чергу російська армія продовжує. Ударяти по українській енергоструктурі спрямовані на повне її знищення. Вони зокрема ворог атакував ще один такий об'єкт у Сумській області. Про це повідомляє АТЕ СУМЕБЛЕНЕГО. Усі зусилля енергетиків направлені на відновлення розподілу електроенергії в кожну оселю. Окрім того, що більше ніж 14 тисяч споживачів електроенергії знеструмлені внасток військового нападу окупантів на прикордонних територіях у Сумській області. Зазначається, що без світла лишилося 130 населених пунктів згодом. У Сумській ОВА уточнили, що ворог завдав авіаційного удару по румунській громаді, де й був пошкоджений об'єкт критичної інфраструктури. Наразі проводиться ліквідація наслідків російського удару. Ну до слова, нам раніше на Сумщині після атаки шахедів довелося вводити графіки аварійних відключень у декількох районах. Були знаструмлені Шосканська та Конотопська частини сумського району. Тоді ворог знову націлився на енергетичну структуру області. Окрім цього, РФ використала гібридну зброю для нічного удару по Харкову, речник Харківської Сної прокуратури Дмитро Чубенко розповів, що окупанти вдарили авіаційним боєприпасом по відкритті місцевості. Внасток вибуху несуттєвих пошкоджень зазнали декілька приватних будинків і автомобілів. На щастя, люди не постраждали. Попередньо для обстрілу ворог використав авіаційний боєприпас ГРОМ Е1. Це гибрид плануючої авіаційної бомби та ракети. Розповів про це речник прокуратури. Він також пояснив, що прокуратура відкрила кримінальну справу за фактом порушення законів та звичої війни. На місці працюють Прокурори та слідчі Мар'яна Безугла, відома патажна депутатка, яка наводить шуму та часто вражає Україну своїми насподіваними заявами, які не завжди грають нам на користь, змогла перевершити себе новими перформансами. Розкрила ряд так званих таємниць та видала неочікувані дізнання, які дійсно дивують. Головним завжди було питання хто за нею стоїть. Спробуємо розібратися з вами далі. Усім вітання. Дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Народна депутатка Мар'яна Базугла атакувала Олександра Сирського. Цього разу вона звинуватила головкому ЗСУ, що він нібито продовжує спробу осунення свого заступника Вадима Сухаревського. І про це вона написала у своєму Фейсбуці. Між тим скандаля народна депутатка від слуги народу Мар'яна Базугла, яка тривалий час критикувала колишнього головнокомандувача, засувала. Марія Залужного знову дорікнула йому у новому дописі у Фейсбуці. Як відомо, днями надзвичайний і повноважний посол України у Британії та Північній Ірландії екс головко виступив з промовою у Королівському інституті міжнародних відносин. На запитання про операції на різних напрямках він толерантно відповів, що не має права коментувати рішення своїх колишніх підлеглих. Так само не став давати оцінка щодо термінів закінчення війни. Заявив, що у війні важко робити прогнози Узи, адже на полі бою працює лише математика. Нардепка бозугла не пропустила цю подію, дорікнувши залужному черговим жартом. Далі цитую допис у хвалерії Федорович хитрун у Умари Києва зібрався у завтрашній день, написала вона. У коментарях зауважила, що цитую Валерій Федорович професійний військовий, але точно не господарник. Краще вже нехай буде дипломатом. Звернула увагу безугла також на те, що колишній головнокомандувач ЗСУ та посол України Великобританії Валерій Залужний виступаючи в Чатам Хаус, поділився своїми думками про можливу мобілізацію жінок. На його думку, це крайній захід, якого слід уникати, але в разі необхідності такий крок можливий. Залужний підкреслив, що якщо для для порятунку Європи від війни буде потрібно закликати жінок. Україна може до цього вдатися. Однак він вважає, що необхідно зробити все можливе для запобігання війни в Європі, уникаючи масової мобілізації жінок. Як це відбулося 1939 року, до всього Мар'яна Безогла заявила про корупцію у війську і прокоментувала скандал, великий скандал у збройних силах України. Зокрема, у своєму дописі вона розповіла про те, як в мережі з'явилося відео від одного із підрозділів ЗСУ, яке містило аудіозапис із нецензурними висловлю аніме від такого собі Олександра Дмитрієва, який, начебто, віддав накази солдатам, хоча фактично не мав ніяких повноважень. У відео йшлося про те, що він представляється радником командувача сухопутних військ і, будучи цивільною особою, віддає накази на переміщення військовим. Базугле заявила, що Дмитрієв є помічником народного депутата комітету ВРУ із питань національної безпеки, оборони та розвідки Олександра Федієнка, який мовляв замішаний у низці корупційних схем пов'язаних з питанням кіберпростору та зв'язку Олександр Федієнко, як говорить, безугла використовує створений собі підкомітет у комітеті нацбезпеки як інструмент адміністративного впливу на просування власних інтересів. Також нардепка без угла додала, що звернеться до служби безпеки України та керівництва ЗСУ із вимогою припинити так робити. Згодом стало відомо про те, що нардеп від слуги народу Олександр Федієнко вирішив подати позов до суду на свою колегу по партії обрану киянами в Оболонську. Кому районі столиці Мар'яну Базуглу він вважає, що базугла дискредитує його. Цитую як громадянина і нардепа, Мар'яна базугла. Виклик прийняла конфлікт. Стався власне через згаданий допис нардепки від слуги. Мар'яни Безугло у Фейсбуці. У відповідь на допис безуглої її колега з її партії Олександр Федієнко заявив, що це наклеп на нього, а також на фракцію Слуга народу і профільний комітет. Далі пряма мова. Чесно кажучи, я довго терпів, але десь буває межа. Я буду першим, хто звертається у суд за захистом своєї честі, гідності та репутації. Від наклепів цієї пані я публічно заявляю, що дані дії Мар'яни Безуглої не сумісні з етикою народного обранця та вимушено звернутися до регламентного комітету. Пояснив. Фодієнка нардеп Фодієнко вважає, що дії його колеги нардепки Безугли під час повномасштабної війни підривають довіру до державних органів і є прямим безпосереднім втручанням у діяльність державного діяча. Він також пообіцяв, що судовий процес буде публічним і цікавим. А прізвище адвоката приємно здивує українців. Безугла виклик прийняла, та у відповідь написала суд. Так, суд між тим раніше народна депутатка Мар'яна базугла звинуватила у корупції начальника генерального штабу збройних сил України Анатолія Баргилевича. Вона направила запит до державного бюро розслідувань. Про це базугла повідомила у своєму телеграм-каналі. У своєму тодішньому дописі нардепка поцікавилася, чому головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський цитую продовжує ховатися на своїй дачі у Харківській області. А начальника генерального штабу Баргилевича вже давно не бачили. Документи підписує його заступник. Одночасно з цим усе більше поширюються чутки про хабар, на якому нібито впіймали Баргелевича. Ця інформація швидко розповсюдилася серед військових і ще більше погіршує і так низький авторитет генштабу ЗСУ серед бойових підрозділів. Ідеться у дописі базугли. Вона зазначила, що на її офіційне звернення ДБР бор відреагували ухильно, лише запевнивши, що передали інформацію до набу для перевірки. Далі прямо мова нардепки. Головно ЗС України, якщо на а ВЛК прямо зараз, то принаймні поверніться. Тут у вас безлад. Сподіваються, чутки продачою хабар є лише вигадками, але вони поширюються скрізь. Тому спростуйте їх і покажіть обоє! Прошу, додала Мар'яна Базугла. Варто зазначити, що народна депутатка Мар'яна Базугла нещодавно вирішила звільнитися з посади заступника комітету Верховної ради з питань оборони. Вона перейшла до комітету з питань зовнішньої політики. Нагадаємо, що раніше Мар'яна базугла за власною заявою вийшла з фракції Слуга народу. Політкиня звинуватила депутатів своєї фракції у тому, що вони цитую підкилимно об'єднуються із опозицією в питаннях саботажу. Цитую. представники моєї фракції в комітеті об'єднуються з опозицією у питаннях саботежу, а не виконання своєї місії законодавства та контролю над сектором національної безпеки та оборони. Вони працюють спільно з фракціями ЄС, голос та батьківщина щодо цього, і все це робиться. Підкилимно такі критичні реформи, як про державну таємницю СБУ, військову поліцію, нові статути ЗСУ на заміну радянським тощо, які планувалися з 2019 року задавлені комітетом. Щось вдалося перенести в інші комітети щось у відомства всередину, як реформи СБУ частково, а щось зовсім ні, зазначила безугла до Білорусі. Знову залітають рашистські дрони. Лукашенко довелося підіймати авіацію, аби це спинити. Ось що значить дружити з путіним сьогодні. витиснити руки. А завтра твоя країна під атакою. А все тому, що кремлівське не шкодує нікого і готове на все. Напевно, білорусам пора зробити правильний вибір. Що буде далі? Деталі почуєте у відео. Усім вітання. Дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Рошицькі дрони камікадзе залетіли до Білорусі. У небо злетів винищувач. Як відомо, дрони рухалися над Білорусі у напрямку великих міст. Про це повідомив білоруський гайон. Потім ще Нарошейське дрон Камікадзе залетів до Білорусі в районі Комаріна. Також шахет підлітав до Мозиря із півдня. Тому у небі з'явився винищувач військово-повітряних сил Білорусі. Імовірно, він намагався збити ціль. Дрон Камікадзе, який залетів до Білорусі Житомирської області, навіть підлетів до Мозиря і півдня. У мережі повідомляли про вибухи. У небі над Гомельщиною був зафіксований також винищувач військово-повітряних сил Білорусі, який вилетів із Барановичів. З огляду на те, що Російський російські дрони продовжують залітати на територію Білорусі. Ймовірно, що Орефія може здійснити провокацію проти країн Лукашенка. Про це повідомив керівник центру протидії дезінформації при РНБО України Андрій Коваленко. Керівник ЦПТ зазначив, що багато російських дронів пролетіли територію Білорусі. Коваленко зазначив, що раніше навіть було зафіксовано удар шахедом поблизу мозер, де є нафтопереробний завод, і сталися потужні вибухи. Андрій Коваленко наголосив, що наразі дії рашиці свідчать про те, що Орефія все. Ж таки здійснить провокацію проти Білорусі, внаслідок якої може бути чимало втрат, і це свідомі дії расистів, зазначив керівник ЦПД. У свою чергу військовий експерт Павло Нарожний сказав із цього приводу наступне. Це його однозначно Путлір хоче втягнути Лукашенка у війну. Чому так? Ми останнім часом чуємо повідомлення від офіційних джерел, що рефі використовує військовослужбовців КНДР. Чому вони їх почали використовувати? Та тому, що в них величезна проблема з мобілізацією. Людей в них не вистачає, саме тому вони шукають де тільки можна. Джерела поповнення особового складу. І однозначно з таких абсолютно очевидних джерел це білоруська армія, зазначив Нарожний. Хоч вона і невелика, але кремлівський очільник може її використовувати у якості штурмів. Вважає експерт. Далі пряма мова. Її можна підставити під який удар, тобто використати в найнебезпечніших операціях. І саме для цього Путлер це й робить, б'є шахедами. Це знов таки версія, тому що ми. Достеменно не знаємо, щоб спровокувати участь Білорусі у війні. Помітно, що раніше самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявляв, що йому відомо про випадки зальоту російських безпілотників на територію країни. Він виправдовує це недосвідченістю рук та впливом засобів радіоелектронної боротьби. Між тим днями стало відомо про те, що в Білорусі готуються до найбільших в історії навчань захід 2025 за участю російських військ. Планується залучення новітньої техніки РФ. Про це повідомляє телеграм-канал Білоруський Гайо. У каналі нагадали, що на початку вересня у мінську із робочим візитом перебувала делегація рашистських військовослужбовців, яка прибула саме з підготовки до навчань захід 2025 Зокрема, у рамках візиту проводилося візуальне вивчення місць розміщення військ на період проведення навчань. Неофіційно повідомлялося, що ці навчання стануть одними із найбільших за всю історію існування так званого регіонального групування військ. До них буде залучено нові зразки військової техніки та озброєнь, включаючи системи ППО. Танки та засоби реб особливу увагу, як відомо нині, буде приділено відпрацюванні взаємодії між збройними силами Білорусі та Ерефії в умовах так званих гіпотетичних конфліктів за участю високотехнологічних загроз, таких як ППЛА та кібератаки. У рамках навчань буде відпрацьовано завдання щодо інтеграції нових військових одиниць зі складу армії Арафії. При цьому президент Білорусі Олександр Лукашенко заявляє, що мовляв Білорусь буцім, то має бути присутня на перемовинах України та Ерефії щодо врегулювання ні, війни, оскільки там нібито обговорюватимуться білоруські інтереси. Далі пряма мова. Я завжди наполягав і українцям про це говорив Рашистам. І Путліра попередив, що на переговорах щодо України мають бути присутні білоруси, зазначив Лукашенко. За його словами, війна в Україні їх проблема, і він мовляв не хоче, щоб на перемовинах у розв'язували їхні питання без них. Далі пряма мова Лукашенка. Вони там не витяпають до Гомеля Полісся, не в цьому річ. Але вони можуть ухвалити такі рішення, що завтра половину країни доведеться віддати, каже білоруський самопроголошений лідер. Він стверджує, що Україна публічно заявляє, що на переговорах… Ворог Білорусі не має бути, і це Лукашенко пояснює тим, що їм такі білоруси не потрібні. Їм потрібні продажні, які скрізь здадуть свої позиції, свої інтереси. Лукашенко пояснив це тим, що його мовляв не переконаєш і не нахилиш. Він буде відстоювати свої інтереси. Так чи інакше днями стало відомо, що Ерефія перекинула в Білорусь міг 31 к ситуацію. проаналізував і військовий експерт Олександр Мусієнко. Зокрема, він прокоментував, чи буде Білорусь брати участь у бомбардуванні України з огляду на перекид. Ання на білоруську територію двох рашистських літаків міг 31 к які є носієм аеробалістичних ракет. «Канджал». нічого не можна виключати, поки триває повномасштабне рашистське вторгнення. Чому не можна? Тому що ми вже через це проходили, і в нас вже був цей негативний досвід, коли із тих же мачулищ злітали міги і запускали кинжали. Тощо ризики безумовно є, сказав Олександр Мусієнко. Він не думає, що це було зроблено для того, щоб сховати літаки. Ви ж розумієте, що зараз ці літаки ближче. Ми ж не можемо виключати, що якісь не встановлені дрони не ідентифіковані залетять у мачулищі і пошкодять літаки, сказав Мусієнко. До того ж днями на нараді на Ліснівському військовому полігоні самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що мовляв Білорусь має зміцнювати свою обороноздатність і готовність протистояти супроти. Тивникові у разі військового нападу із цього приводу він сказав наступне: стара формула. Хочеш миру готуйся до війни. Ще раз хочу наголосити. Хоча чого нам тут перед кимось виправдовуватися, що ми не збираємося воювати, не хочемо воювати. Все це вже сказано. Це слухають, але роблять свою справу наші противники, наші суперники і з тими, хто готується проти нас воювати, воюватимемо. Тому нам треба готуватися до війни, до розв'язання проти нас війни. Сказав він. При цьому Лукашенко не уточнив, про яких саме противників він говорить. Окрім того, під час. Наради Лукашенко доручив досконалити підготовку військовослужбовців і заявив, що білоруську армію треба струсити та привести в ідеальний стан. Так, чи інакше, Білорусь та ЕРЕФІЯ продовжують отримувати все нові обмеження. Зокрема, днями стало відомо про те, що Асоціація Європейських Державних поштових операторів PostEurope остаточно виключила зі свого складу поштових операторів РФ та Білорусі. Про це повідомив генеральний директор поштового оператора Ігор Смілянський. Далі цитую його повідомлення, завдяки зусиллям команди «Укрпошти» PostEurope остаточно виключила пошти РФ та пошти Білорусі зі свого складу. Таке рішення прийняли члени генасамблеї. А пост Йорп у Білграді Йдеться у повідомленні. Між тим нещодавно російський лідер Путля вручив Олександрів Лукашенку найвищу державну нагороду Рефі. Це орден святого апостола Андрія Первозванного, заявивши про виняткові заслуги самопроголошеного лідера Білорусі. Підірвали командувача Рефія, поки у багатьох осіннях Андрія розвідника на чолі із Будановим тірка активізується, подаючи всім гарний приклад. Вибухнула дуже жорна ціль. керівник расистів, який і не підозрював, що день так складеться. Він ймовірно хотів Ести свої наради, підписати чергові папери і дати нові накази окупантам. Та щось пішло не так. І тепер він на пенсії достроково кадри. Почуйте, і побачите далі. Усім вітання. Дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Схожа розвідка підірвала кількох командувачів армії РФ і від нижчих до вищих рангів. І певно, робота тільки починається. Почнемо з того, що у центрі тимчасово окупованого Луганська підірвали автівку, у якій був офіцер рашиської армії Дмитра Пірвухи. А він відправився на концерт до Кобзона. Про це повідомили у телеграмі головного управління розвідки. Автівка рашиського майора Пірвухи у. Ас Патріот вибухнула просто у центрі Луганська, за даними українського розвідки, Дмитро Пірвуха був на службі 273-го розвідувального центру, який підпорядковується генштабу ЗСРАФІ. Це військова частина 53847, яка розташована у місті Новосибіск на Новосибієскнарафії. Ліквідований майор Пірвуха обіймав посаду так званого начальника штабу зі служби військ і безпеки військової служби на окупованих територіях. Уточнили УГУР. УГУР у МО нагадує, що за кожен злочин проти України буде справедлива відповідальність. Написала на Сторінці відомства нагадаємо, що раніше стало відомо про те, що у Маріуполі, який тимчасово перебуває під окупацією рашистських загарбників, стався вибух автомобіля одного із командирів окупантів. Як повідомила Маріупольська міська рада в Телеграмі, саме місцеві сили опору завдали удару. Та підірвали машину рашиста. за попередньою інформацією. Вибух стався в районі ринку Бахчиванжи в Приморському районі міста. Окрім того, раніше також Маріупольський спротив підірвав автівку рашистського військового офіцера одного із кавказьких підрозділів. Про це у телеграм повідомив Петро Андрющенко, радник мера Маріуполя. За даними Андрющенка, авто підірвали з офіцером на вулиці Нестрова у Приморському районі. Окупант у результаті операції перебував у лікарні. Сам підрив стався синхронною з Маріупольською бавовною, що дозволило скри. Ти його від уваги ФСБ до госпіталізації спротив переказу окремий привіт всім власникам авто з на автівці. Написав він. Ну і між тим, нещодавно у тимчасово окупованому Мелітополі українські підпільники під координацією головного управління розвитки міністерства оборони України ліквідували автомобіль ВАЗ 2110 із трьома окупантами. Про це повідомила прес-служба ГУР. Поблизу заводу автотракторних запчастин у тимчасово окупованому Мелітополі вибухнув автомобіль ВАЗ 2110 У салоні перебувало Троє військовослужбовців рашистської окупаційної армії ідеться у повідомленні. операцію з ліквідації рашистів під координацією гур здійснили українські підпільники, влаштувавши ворогу мінну пастку. Українські підпільники невпинно працюють заради перемоги. Так стало відомо про те, що учасники партизанського руху АТЕШ знищили релейну шафу поблизу Новоолексіївки, що на Херсонщині, завдавши шкоди логістичним шляхам рашистських загарбників. Про це партизанський рух повідомив у своєму телеграм-каналі. Налі агент бойового крила нашого руху знищив ролину шафу біля населеного пункту Новоолексіївка у Херсонській області. Ідеться у повідомленні партизани. Зауважили, що проведена диверсія біля адмінкордону з Кримом завдала шкоди логістиці ворога, сповільнивши постачання військ окупантів на півдні України. Ця залізнична гілка має особливе значення для постачання палива після знищення нафтопорту у Феодосії. Окрім цього, нині відомо і про те, що у тимчасово окупованому Севастополі партизани руху АТЕ розвідали автопарк чорноморського флоту графії та. Гауптфахту рашиських окупантів про це повідомляє партизанський руха у своєму телеграмі. Далі цитую допис: наш агент провів розвідку автопарку Чорноморського флоту Зесерафії в Севастополі. У ході операції було виявлено постійний рух військової техніки, який використовується для постачання та логістики на фронті. Було зафіксовано такі одиниці техніки, як МТЛБ БТР-80, і йдеться в повідомленні. Зазначається, що у поряд із автопарком знаходиться гауптвахта Севастопольського гарнізону. Ну, де відбуваються покарання, так звані відмовники. Військовослужбовці, здебільшого з 810-ї бригади морської піхоти, які відмовлялися виконувати накази командування та брати участь у бойових діях, продовжуючи зазнавати втрат на курському напрямку. Ці солдати відправлені на перевиховання. у відповідних умовах утримання додали партизани. Ну між тим партизани селища поблизу Маріуполя спрочинили диверсію на кар'єрах, що видобувають щебінь для рашистських фортифікацій. Через лам обладнання видобуток призупини на декілька тижнів, і про це повідомляє Маріупольська міська рада. Далі цитую повідомлення. Учасники спротиву знешкодили електричний трансформатор в селищі Гранітному поблизу Маріуполя. Завдяки цьому мирненські та гранитианські кар'єри знеструмлені ідеться у повідомленні. Омва додали, що у цих кар'єрах рашиські окупанти видобувають щебінь, який потім використовують для будівництва фортифікацій та для логістичних потреб. Диверсія має зупинити видобуток на декілька тижнів. Як бачимо, робота підпільників надзвичайно важлива та відіграє важливу роль у захисті України від рашистського нападу. Так до прикладу, раніше повідомлялося про те, як агенти теж провели диверсію у Макіївці, що у Донецькій області, партизани підпалили залізницю на окупованій території. Тоді зазначалося, що це допоможе українським військовим на Донеччині протистояти ворогу, адже окупанти використовували цей шлях для воєнних потреб. Отже, як нині відомо, у Макіївці агента. Теж підпалив ролейну шафу на залізничі, що перстягається через весь Калінінський та Будьонівський райони окупованого Донецька. Шлях обіг Турецька та прогресу служить для рашистів логістичним хабом для підвезення боєприпасів військової техніки та особового складу. Агенти руху опору вказали, що продовжують боротися проти окупантів. Також вони запросили долучатися до спротиву. До цього повідомлялося про те, що у тимчасово окупованому Криму партизани виявили пункт управління ФСБ РФ. Найцікавіше, що Розташована вона в одному із санаторіїв у Ялті. Ідеться про санаторій Чорномор'я. Про це повідомили у партизанському Росія. Теж а я далі цитую допис. Наші агенти продовжують відстежувати дії окупантів. Так стало відомо, що рашисти облаштували пункт управління ФСБ у санаторії Чорномор'я у Ялті. Написали партизани за їхніми даними. На території перебувало до 50 осіб та близько 15 машин співробітників ФСБ. Попередньо саме туди прибула комісія з Москви, яка займається пошуком партизанських рухів на окупованому півострові. Ну а тим часом, водночас із звичайною окупанти продовжують активно вести гібридну війну проти України. України, зокрема, окупанти активно продовжують проводити свою дезінформаційну кампанію проти нашої держави з метою висвітлити сили оборони України та дії військово-політичного керівництва у негативному світлі в очах наших громадян України та союзників. Про це повідомляє центр національного спротиву. У зв'язку з цим окупанти використовують підконтрольні змі на тимчасово окупованих територіях України, оскільки інформаційні та друковані ресурси залишаються основним інструментом впливу окупаційного режиму для когнітивного. Управління територіями поширюючи новини, які містять ідеологію расистів та нав'язування наративів щодо важливості проведення повномасштабної збройної війни проти України, йдеться у дописі. Таким чином кажуть у ЦНС, що окупанти застосовують інформаційні та друковані засоби змі як важливий інструмент впливу поширення своєї ідеології та поглядів на проведення так званої СВО. Ну а я вам вдячна глядачі. Що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами до зустрічі зустрічі в наступних випусках.